37-й год. Тройка. Давайте почнемо. Хто виконавець по розгляду заяви? Кириченко Тетяна Сергіївна. Головний спеціаліст. Вона така питання нотаріату Київського. При розгляді заяв повинен бути статус, да? По закону про звернення громадян. У мене в цій скарги немає статусу, я не розглядав її. У вас? Заступник начальника відділу з питання. Статус по розгляду заяв. Це брали... співвиконавець. Співвиконавець. Я не висловлюю особисту думку. Я виконавець Міністерства юстиції. Підпис піде, відповідь на ваше звернення піде не за моїм підписом. Я буду виконавець. Є керівництво, яке коригує відповідь, враховуючи матеріали справи, підписує. Значить, давайте розглянемо закон про звернення громадян. Що він каже? Що є виконавець, зараз буде реалізовувати права заявника, який може подавати додаткові документи. Ви, як виконавець, можете робити запити на додаткові документи, а звернення, заяву, зараз буде подано, по статті 15 підписує керівник. Тобто розгляд ще завершується це розглядом керівника, який виконує свої обов'язки по статті 19. Тобто у нас два етапи розгляду заяв про звернення громадян. Зараз ми розглядаємо це питання з виконавцями, далі другі це будемо розглядати з керівником, хто буде підписувати відповідь і розглядати ваші матеріали, які ви зараз предварительно розглянули. Так чи я помиляюся? Так. А якщо б ви ще представились, було б супер. Качур Дмитро Миколаївич. Окей. Ким ви являєтесь за рахунок? При розгляді сьогодні. Я зараз виконую свої журналістські обов'язки. Як журналіст? Хорошо. Ізнання журналісти проти корупції. Я пишу. Да, Качур Дмитро Миколаївич. Обов'язково. При розгляді скарги ви не маєте права бути присутнім. Тому що є стаття 8 закону України про нотаріат. Стаття 5 за Конституцію України. В стране власть принадлежить народу. Он осуществляет ее власть непосредственно или через органы государственной власти или органы местного самоуправления. Вам не читать разъяснение Петренко по деятельности журналиста? Это на ваше бажание. Не читать? Нет. Ваше бажание. Главное, чтобы вы понимали, о чем там речь идет, и не мешали производству. Помогали. В каком производстве? Вы пришли поговорить. Поговорить? Я к вам не пришел. У нас есть карта. Питання діло до Міністерства юстиції. Що ви покриваєте нотаріусів етіку? Отакі питання у нас. Ну почекайте, давайте вже пройдемо до розгляду скарги, тому що ми будемо ще хвилин 40, мабуть, сперечатися. Давайте конструктивно поговоримо з цього приводу. Давайте попробуємо. Ну і що, конструктивно предлагаєте? Давайте попробуємо конструктивно. Подождіть, давайте конструктиво. Я розумію, що все прекрасно. Давайте от хтось там один-два чоловіка. Тому що якщо все почне друг другу там, знаєте, суперечити, кричати, у нас нічого не вийде. Так що я очень вас слухаю. Вас уже четверо собралось, і кожен говорить так, що все нормально. Давайте начнемо з отдільного жалобщики. От скажи ти. От пан Віталій. Сьогодні, я так зрозумів, бо я забув як вас прізвище, ви представник. І всі останні це представники пана Віталія. Да.
Я не представник, я есть уже скажник, который звертался до замминистра Мороза. Вот у меня есть звернение, есть выпрыть. У меня есть приводу чего? С приводу незаконных нотариальных дій нотариуса Гаврилова Київського нотаріального округу. І була, по суті, вона відписка, хоча стаття 10 про нотаріат зазначає, там є положення, коли Міністерство юстиції може втручатися в діяльність нотаріуса, назначати, проводити комісію по роботі непосередньо указаного чоловіка. А як вас звати? Мене Шишов Олексій Володимирович, я представник Коломінцева Олега Михайловича за доручення. Пане Олексію, ви розумієте, зараз розглядається на 11-ту годину моїм структурним підрозділом, яка розглядається скарга пана Віталія щодо його скарг на нотаріальні дії нотаріуса Пастівського округу. Я вас хочу попросити вийти, тому що ви як не представник, я так зрозумів, ви самі сказали, що ви не представник Віталія. У нас є стаття 8 про нотаріат, яка говорить про те, що нотаріальні дії мають бути не розголошені третім особам. Якщо можна, будь ласка, і з вами потім ви подасте скаргу. Я не знаю, хто розглядав цю скаргу. Ви просто прийшли, сказали, у вас є скарга. Але ну, ми прийшли, тому що, я вам пояснюю, ми були в Міністерстві юстиції. Нам сказали, не приходьте більше в Міністерстві. Ми були всі. Нам сказали в Міністерстві юстиції, про це є відео, не приходьте. От, тобто ми передаємо справу туди, і там буханець. Ну, він сказав, що все, тобто Лідія Гончаренко, голова громадської організації «Барви життя». І тому я опікуюсь, до мене звернулися і Віталій Терещенко, і звернулися люди. Тому ми прийшли до вас, як до фахової людини, яка... Тому спочатку просимо вислухати справу і з'ясувати з Віталієм Терещенко, всі послухають, а потім хоча б вислухати людей і сказати, які подальші дії по вулиці Мічуліна і по провулку Землянському. Дивіться, з приводу пана Буханця, це інший структурний підрозділ. Він, те, що він вам казав, то питайте з нього, це по-перше. Ні, то ви не будете спрашувати. Ні, наступний раз ми підемо до міністра, скаргуємо вже на вас. А, ну, добре, як хочете. Це ваше право. Це буде ви нам сказали, ви нас просили, хто нам це сказав? Ми вам сказали. Ну, позвичайте. Заяви здали на міністра. Я ж не проти. Чому? Пан Буханець так сказав. Ну, це його право так казати чи так не казати. Я не відповідаю за пана Буханця, ви розумієте? Давайте по суті. Віталій, давай, я вже говори. Не що з'явив. Ось вам заяву, ознакомлю. Вам така ж заява була відправлена, я її подав 7 числа. А поки я знайомлюся, за що статті 8, я вам читаю. Закон про інформацію, що ви зрозуміли. Нотаріат. Ні, я вам читаю закон про інформацію. А у нас застосовується положення статті 8 закону України про нотаріат. І за порушення таємниці нотаріальної дії особи винні в порушенні притягаються до відповідальності. Ще раз вам читаю закон. Тому, враховуючи ці положення, інформація по конкретній нотаріальній дії не може бути надана особам, які не є, не мають відношення до цієї нотаріальної дії. А що, та ми вже читали вашу відповідь, як ви притягнули до відповідальності. У нас є спеціалізований закон. Да, тепер читаю закон об інформації, теж спеціалізований. Можете читати, але всі не будуть допущені, враховуючи. Ще раз читаю. Шановна, ми читали, як ви притягнули нотаріуса до відповідальності. Ви підняли на підвищенні кваліфікації. Дайте я. Отак ви притягнули. Я вам прочитаю. Громадськість висловиться. Почекайте. Читаю вам. Це касається журналістів. Не допускається збирання, зберігання, використання та поширення конфіденційної інформації про особу без її згоди, крім випадків, визначених законом і лише в інтересах національної безпеки, економічного добробуту та захисту прав людини. Час йде захист прав людини, тому мені дозволяється, як журналісту, стаття 25. Це ваше тлумачення. Не вірте. Я читаю закон. Під час виконання професійних обов'язків журналістів, журналіст має право здійснити письмову, аудіо та відеозаписи, застосування необхідних технічних засобів за винятком випадків, передбачених законом. Журналіст має право безперешкодно відвідувати приміщення владних повноважень, відкриті заходи, які ними проводяться, та бути особисто у розумні строки їх посадовими і службовими особами, крім випадків законодавства. Тому я відвідую орган без
державний орган. Да, це не відкрите. Ні. Через кого? Випадки передбачені законом. Випадки. Бачите, стаття 8 закону про нотаріат. Випадки. Читаю. Свої зобов'язання. Не допускається збирання, зберігання, використання, крім захисту прав людини. Я ще знаходжусь в процесі захисту прав людини. Поэтому ви мені можете перешкоджати. Тоді я скористуюсь своїм правом на захист професійної своєї журналістської діяльності. У вас изначально какое-то предвзятое отношение к вам. Я что-то понять не могу, почему тут. Та мы вообще пришли, вы начали на нас кричать, мы даже не успели. Да никто не кричит, вы поясни, чему вы покрываете таких нотариусов. Вы бачите, что это системное покрывание, Минюстом. Системное. И вы зараз хочете усунуть активистов, журналистов, сделать тут какой-то междусобойчик. Мені не улыбається. Якщо б хтось питався этот, ніхто б і не вийшов, навіть б не розмовляв. Ну зачем? Так вас би вивели. Та ну, ніхто б не сів, ми ж нормально з вами розмовляємо. Хто вам щось питався? Так це нормально консультативно розглядати СК. Я тільки слышу з вашої сторони. Вот, ви покриваєте. Давайте, ну, розберемо. Реальні документи. І що ж не почали розглядати жалоби даже. Реальні документи. Ви покарали нотаріуса, пославши її на підвищення кваліфікації. Скажіть, в якому році це було? Ознайомтеся з документами. Ну, давайте, ну, в якому це був покараний нотаріус? Так, а хто це знає? 15? Я не пам'ятаю. У мене письмо є від адміністрації, що я вже не 2013 год. А, ну, 2013. Давайте почнемо. Хто покриває нотаріуса? А, нотаріуса було притягнуто до відповідальності в 2013 році. Ви знаєте, яким що? Чином? Було направлено на курси підвищення кваліфікації. Дивіться, ви слухаєте себе, що ви кажете? Ви можете... Це ви так покарали людину? Почекайте, ви кажете ви. Так ви ж представник. Мін'юз, ви ж представник. Ви зараз не зняли то. Чому ви її не лишили ліцензії? Чому не притягнули до кримінальної відповідальності? На даний момент, дивіться, у зв'язку з тим, що нотаріуса було притягнуто, ви знаєте, що людину за одне і те саме порушення. Два рази до відповідальності не можуть бути. Повторіть, будь ласка, яким чином притягнути? При чому тут я? Можливо, б я б наказав по-другому. Не ви. Мы не на личности, в вашем лице не переходим. Так нет, вы переходите и говорите, вы. Вы представите Минюст. Вы заговор влады. Орган влади наказав тим, що направив на курси підвищення кваліфікації. Це наказання, ви вважаєте? А є декілька видів наказання, які передбачені законодавством. Як це ви трактуєте? Це ж ви не покажете. Тобто, або зупинення нотаріальної діяльності для підвищення кваліфікації, або направлення подання про анулювання свідоцтва. А на той час, я так розумію, було прийнято рішення, що направити нотаріуса на підвищення кваліфікації на курс. Так ви це називаєте не покриванням нотаріусу, Мін'юстом? Ні? Бачите, це було головне управління юстиції в Київській області. Ви дивіться, по вашій логіці, злочинця за якийсь злочин ви відправляєте за кордон в п'ятизв'язочний отель на отдих. Ну так, ну так, за вашу логіку. Бачите, на той час було вжити такі заходи. Вони не були оскаржені в суді. А хто знав про ці заходи? Да. Ви, ну, ви знали про ці заходи? Ви зверталися, вам же було реагування проведено. Це ваші керівниці. Жити зараз, так? Все в кабінеті. Проголосували. Правила ведучої кваліфікації, все теж було. Вже не можна. Давай порукам. Це не казали. Покажіть відповідь Мін'юсту там, де вказано, що воно порушило. Це я буду знати. Наказання на короті. Споткали так, споткали. За наказання будуть требувати якийсь санаторій, пансіонат. Дивіться, через що було вжито такі заходи? Ось листі пану Терещенко. Які заходи були вжиті? Було зупинено нотаріальну діяльність. Чому не проінформував заявника за цією заявою? Пану Терещенко надавалась відповідь. Що? Це не відповідь. Ви, пановські, розумієте? Де написано? Можна уточнити свою заяву, якщо не зрозуміла відповідь управління, можете повторно звернутися, бо на прийом до керівника відділу управління. А так нельзя написати, щоб зрозуміло? Щоб зрозуміло було. Ви ж розбираєтесь тут.
Не всі ж мають спеціалізовану якусь освіту в цьому медичному. Предмет звернення був розглянутий в управлінні юстиції в 2012 році, 2014 роки. На даний момент сама скарга знищена в управлінні і в нас є акт знищення таких документів. Але в матеріалах реєстраційної справи нотаріуса зберігаються всі накази на зупинення чи навіть і припинення нотаріальної діяльності. Піднявши реєстрову справу приватного нотаріуса, було дійсно знайдено наказ, відповідно до якого за певні порушення нотаріальну діяльність нотаріуса було зупинено на який термін? На тиждень з метою проходження курсів підвищення кваліфікації. До того, а за підписом кого це було? За підписом керівника управління. Головне управління діє в межах повноважень, які надані положенням про головні територіальні управління юстиції в Київській області, в Україні. Ми маємо право зупиняти нотаріальну діяльність і у випадку, якщо є на те підстави, у випадку грубого порушення законодавства, може бути подано подання на анулювання свідоцтва. Пан Терещенко звертався до суддів всіх інстанцій України. Ви знаєте, що може бути прийнято рішення суду про анулювання свідоцтва. Однак в даному випадку судом таке рішення прийнято не було. Так до вас зараз звертаємося, говорити, створюйте комісію. Що вам заважає зараз? От зараз після перемоги, пан, дайте скажу, це було при Януковичі. Зараз перемогла Майдан, переміг, перемогла правда. От ми зараз прийшли, нові такі громадяни, нової країни, до нових представників Мін'юста, які зараз працюють після революції. І до вас звертаємося, здійсніть заходи, реагування зараз. То все було при злочинній владі, ми це знаємо. А ви всі такі чесні. От здійсніть зараз такі заходи, щоб захистити права інваліда Майдану, який захищав країну на Майдані, який отримав інвалідність, журналіста непідкупного, чесного, якого захищає громадськість, а громадськість захищає тільки таких журналістів. От здійсніть заходи і не стійте зараз на тому, що ви захищаєте рішення злочинного режиму Януковича. Ви зараз захищаєте їх рішення і кажете, що вони праві, тому що от ми нічого не можемо здійснити. Ви можете здійснити заходи, і здійсніть. Ми звернулися в своїй заяві в Мін'юст, щоб заходи були здійснені. Підписали громадські діячі 10 громадських організацій. А ви зараз починаєте ховатися за рішенням 13-го року режиму Януковича. Забули про це злочинні рішення. Факт грубого порушення встановлюється лише в суді на підставі доказів обох сторін, включаючи і третю сторону самого нотаріуса. Нотаріус надавала свої пояснення, була викликалася до суду і надавала докази. Як одна сторона, так і інша сторона. Управління юстиції, Міністерство юстиції не має повноважень встановлювати факт грубого порушення чи не грубого порушення. Це встановлюється в судовому порядку. У вас є рішення ви зверталися суду, пане Терещенко? Ви зверталися до суду? Ви зверталися? Можна я що скажу? Да. Пару слов, буду мовчати потім вже непосредственно, коли я це. Ви розумієте, я вже говорив, що ви плодите преступників, їх стільки наплодили, що вони просто заважають жити, нормально працювати звичайним жителям України. Ви відправляєте в суд, себе знімають у відповідальність. Стаття 10 закону України про нотаріат, питання про анулювання свідоцтва про право на заняття нотаріальної діяльності розглядається Вищою кваліфікаційною комісією нотаріату за поданням відповідно Міністерства юстиції України, Головного управління юстиції Міністерства. Далі, стаття 12 закону про нотаріат України. Свідоцтво про право на заняття нотаріальної діяльності може бути анульовано Міністерством юстиції України. Йде через цілий перечень. Можете перерахувати? Я перераховувати не буду, я непосредственно зачитаю те, що касається, то, що ви не хочете виконувати непосредственно свої посадові обов'язки, то, що прописано законом України. Значить, як я вже сказав, свідоцтво про право зняття нотаріальної діяльності може бути анульовано Міністерством юстиції України. Пункт є. Неодноразового порушення нотаріусом чинного законодавства або грубого порушення закону, яке завдало шкоди інтересам держави, підприємств, установ, організацій, громадян при вчиненні нотаріальних дій та або інших дій, покладених на нотаріуса відповідно до закону. Згідно цих статей закону, ніяких дій зі сторони Міністерства юстиції, як в ділі Віталія, в моєму ділі, навіть не в моєму, а Коломійцева, яка представляє інтереси, ваша відповідь одна.
звертайтесь до суду. Вы знаете, что в суд человек зашел и может там до конца жизни это. Вы никаких не принимаете действий, сильно законно не назначается, ни комиссии не разглядать. Тем более нотариусы Гаврилова, она неоднократно порушения были. Комиссия этого не разглядает. Спасибо. Ви квартира не возвращається. Ви не виконуєте свої повноваження. Це службова недбалість. Не хочете виконувати свої повноваження, які вам надали, і за які ви получаєте зарплату. Сідайте рядочком, пишіть заяви на звільнення. І це буде правильно. А не розказуйте людям от тут покривання от до своєї. Факту неодноразового порушення не було встановлено, а грубе порушення встановлюється лише в суді. Та ви нічого не встановлювали, ні грубих, ні тонких. Це пов'язано з формою або з порядком посвідчення запиту. Що ви встановили, що не встановили? Другий абзац. По кожному ділу треба так шукати, до тірідніку. А так вони сплять самися в болоті, там, в кабінетах чайок пробиває. Ви ж посилали на це. Що порушено? Підніміть інформацію, ви готували до цього. Нам треба щоб посадити заяву на посаду, пішли до нього. Я перепрошую, я не можу вам коментувати відповідь, тому що там міститься стаття 8, саме про предмет звернення порядку вчинення нотаріальних дій. Добре, задаю тоді вопрос без статті 8. Ви досліджували на порушення форми заповіту або порядку його підпису? Так, в рамках статті Цивільного кодексу. Ще в 2012 і 2013 році, коли звертався громадянин, була надана конкретна. Ми вас питаємо зараз, це 2013 рік, а зараз ми зібрались на обговорення. Ви досліджували, от ви ж нам повинні були зараз. Ви досліджували на порушення форми або порядку посвідчення? Досліджували? Так, звичайно, досліджується всі матеріали. Все гаразд, так? Ви дослідили? Дослідили? Дослідили. Була надана відповідь громадянина. Ви ж підготували, я вам задаю питання, ви дослідили, так? Так, дослідили. Все відповідає дійсному законодавству. Були виявлені порушення, про що громадянина було повідомлено. Далі, ці порушення, вони корелюються з статтею 1257 Цивільного кодексу? Зачитайте, будь ласка, статтю. Заповіт складеної особи, яка не мала на це права, а також заповіт складений з порушенням вимог щодо його форми та посвідчення, є нікчемним. Це встановлюється в судовому порядку. А не надаємо оцінку. Читаю. Читаю вам далі. Читаю вам далі. У пункті 17 постанови Пленуму Верховного суду України від 30.05.2008 номер 7 зазначено, що заповіт складений з порушенням вимог щодо його форми та посвідчення згідно з частиною 1 статті 1257 Цивільного кодексу є нічим, тому на підставі статті 215 Цивільного кодексу визнання такого заповіту недійсним судом не вимагається. Тому це ваше завдання. Ні. У нас Міністерство юстиції, на жаль, немає таких повноважень. Відповідно до статті 33 і 18 Закону України про нотаріат, Міністерство юстиції, управління юстиції можуть проводити перевірку діяльності нотаріуса тільки з питань вчинення нотаріальних порядку вчинення нотаріальних дій, затвердженого нашим наказом Міністерства юстиції, і правил ведення нотаріального діловодства. Законність вчинення нотаріальних дій надання оцінки дій нотаріуса виходить за межі компетенції Міністерства юстиції з 2008 року, коли внесли зміни до закону України про нотаріат. Верховної Ради був прийнятий закон, який забрали законність вчинення нотаріальних дій від Міністерства юстиції. Добре, і тоді це передали до суду. Тому добре. На дане питання ми не маємо повноважень визначати нікчемне, не нікчемне. Добре, я не сказав нікчемне. Я вас запитав форму запиту, яка використана, це ваше зобов'язання определити, це є порушення, було порушення? Так, так. Ваше це правило ведення нотаріального діловодства. Ваше зобов'язання. Так. Тобто, так я спрашиваю, далі вже нікчемний чи нікчемний, це вже определяє Цивільний кодекс. Ви надали відповідь, форма відповідає тому? Так, ми дослідили заповіт на дотримання нотаріусом правила ведення діловодства, саме дотримання посвідчувального напису. Так. Да. А тепер я читаю те, що казав нотаріус у суді. Я помилково замість зразка заповіту особи, яка не може власноручно його підписати, було використано зразок заповіту особи, яка не може його прочитати. Так от використання іншої форми, це є порушення чи не порушення? Ну,
Вона сама, от, власноручно, вона сама дала це свідчення. Це в судовому порядку свідчення давалося. Та ви чому? Судово. Та вам про план кажуть. В нашому випадку ми не можемо це питання досліджувати в цьому колективі. Це відкритий реєстр. Тільки заявник і представник. Це відкритий реєстр, от, відкритий. Реєстр публікація. Відкритий. Як? Судове рішення. Ну ви приходите вже наперед налаштована проти, проти громадянина. Ви наперед приходите, можна, заряджена на запис нотаріуски. Так от, громадянин говорив, що буде адвокат його і сам заявив. У мене питання. В межах звернення ви мали. Звичайно, ми вам заважаємо. Невикористання іншої форми, як в цьому випадку передбачення. Це порушення форми заповіту чи не порушення? Я вам задаю загальний вопрос. У нас взагалі нема форми заповіту. У нас є форма посвідчальних наказів. Подождіть, нотаріус про що каже? Там неправильна формулировка. У нас форма посвідчальних. Вона взагалі нічого не знає, значить. Мені все неправильно. А ви цитируєте? Що це за лист? А ви як думаєте? Я вас запитую, я не хочу думати. Я вас це документує. Ви виконавець, ви звичайся. Там неправильно. Це не правильно. А заповідь правильний, виходить. Це розібрали правильно. І ви були учасником судів. Так я задаю загальне питання. Так все-таки форми заповіті встановлені? При застосуванні неправильної форми посвідчення напису або форми свідоцтво права на спадщину і так далі. Це передбачено все додатками до правил ведення нотаріального діловодства. Да, це є порушення правил ведення нотаріального діловодства. Так це є порушення форми заповіту? Я не маю повноважень на тлумачення закону. Так ви, подождіть, ви мені сказали, що ви дослідили форму. Так. Так я вас спрашиваю тепер в конкретному випадку. Ви дослідили форму? Ви його прив'язуєте до цивільного кодексу. Це вже тлумачення законодавства. Ні, я вас запитую. Ви дослідили форму, яка була застосована? Вона відповідає їй? Це ж питання виходить за межі статті 8 закону про нотаріат. В даному колективі ми не можемо це обсудити. При заявнику і його адвокату обов'язково ми можемо це обсудити. Це всі мої представники. Зрозумів. У вас є чоловік, якщо не заперечує, що ми тут знаходилися, його представники? Є особисто. Інша сторона в цьому процесі. Зацікавлена особа, яка отримала право на спадщину по цьому заповіту. Це по-перше. По-друге, є третя особа, нотаріус. Що ви говорите? З помощью чого вони це отримали? Що отримали? То, що ви сказали? Я нічого не казала. Ви нічого сказали? Ви сказали третя сторона, яка отримала спадщину, так? Вторая сторона получила спадщину. Вторая сторона. А третья сторона нотариус. А вона не вихарняла. А чи законним чином вони получили, отримали спадщину? Нас, представників Міністерства юстиції по управлінні юстиції, не звільняє від відповідальності за збереження таємниці нотаріальної дії. Ні, подождіть, а... Ну ви зараз повністю стаєте не посадовою особою. Пам'ятайте, ви виходите за рамки своїх посадових обов'язків і стаєте адвокатом особи, яка, на наше переконання, незаконно отримала спадщину. Ви просто зараз стаєте адвокатом диявола. Зараз по цьому заповіту є кримінальне провадження відкрите. Знаєте, я вам скажу, як вже було зацитировано, що є рішення Верховного суду. По вашій справі? Ні. Он чітко сказав всі завіщання, які з нарушенням форми, на которые законы там 1257 вот по закону тут же все четко написано прием, понимаете, я понимаю, и четко сказал вашего дела вы подавали до Верховного суда заяву. А дело в том, что, конечно, подавал. Касаться с вашим касационным инстанциям на его скорость. Касация пошла по апелляции. То есть она апелляция признала действие. Первая инстанция. Первая задовольно вывела. Да. Апелляция. Апелляцию подала. Спасовала наши решения. Да, нотариус подает апелляцию, хотя это не практика у нотариуса. Ну, правда, да? Мы это знаем. Так вот она подала заявление, где она сама указала в апелляционном заявлении, что она задовольнила полностью и апелляционную скажу. Затрудняется. Полному деле, не полному. Касаційна інстанція задовольнили вашу скаргу чи не задовольнили? Касація відмовили вам на задоволення касаційної скарги. Касація оставила рішення. З яких причин?
причин злочинного режиму Януковича, коли на сторону громадськості суди не ставали. Я вибачаюся. А я не вибачаю. Я кажу, що так, як було і тоді. І ви зараз продовжуєте ті зміни. У нас почалася конструктивна розмова. Конструктивна розмова, ви знову починаєте, що там... Зараз режим злочинний, всі злочинні режими. Давайте конструктивно, я вам дуже прошу. Давайте нормально поговоримо. Ваш спеціаліст дуже хорошо быстро цитирує ту, что с помощью тех статей она может спокойненько уйти от ответственности. Зато когда становится вопрос... Я не хочу быть подождите, Татьяна Сергеевна. Вам начальник, вам вас начальник попросил подождать. Да, давайте дальше конструктивно разговаривать, потому что это будет... Так давайте же конструктивно. Да. У меня конструктивно есть... Я просто хочу для себя понять. Смотрите, у нас есть четко выписанные полномочия, за которые мы не можем переходить. И вам четко объяснила вот, Татьяна Сергеевна, что она может говорить в присутствии кого или не может. Это по какой причине? Я не понял причину, по которой она не может говорить. Татьяна Сергеевна, расскажите еще раз статью 8, как она звучит. Пожалуйста. Чем лучше прочитать? У вас есть страна порядка? Я думаю, якщо подивитися вашого відеопроекту, там буде зрозуміло. Я цитувала вже статтю 8. Тоді ми з вами прийдемо до цього розговору, коли я її просмотрю, потім я вам скажу. Ви посадова особа, ви громадянам будете цитувати скільки це буде потрібно. Подождіть, ви бачите, нормально конструктивно розговорювати. Чого ви кричите? Переносьте це засідання, ми йдемо через день в Міністерство юстиції і будемо добиватися прийому. Це посадова особа, на що? На свіданні коники показують. Скаргою на ці всі ваші дії, тобто переносити це засідання, ніякого конструктиву тут немає, є упереджена думка в бік злочинного нотаріуса і породження такої ситуації по Україні, по Києву. Тож вони компетентні. Ви захищаєте ті рішення, які були при Януковичі, при тих судах і при тих нотаріусах, і далі продовжуєте цю практику. Це те, що ми бачимо. Оця заява буде вам передана. Це ж комісія. Але ми будемо вивчати. Ну, Я вам цитую закон. Ну, ви будете визначати, як комітет не розглядати, є закон. Ви розумієте, коли ми можемо свої компетенції розглянути, маючи всі матеріали, тоді ми розглядаємо терміново. Коли нам треба залучати управління юстиції, чи якийсь такий матеріал пояснення, це неможливо. Для цього ми використовуємо... Ще раз кажу, є виконавця, не виконавця, а можна вирішити виконавця, не виконавця. А у разі додаткових 30, а у разі 40. Коли є матеріали, Міністерство юстиції не володіє матеріалами, які стосуються цього закону. Ці всі матеріали ми витребовуємо від нотаріуса і через територіальну... Ви що зараз розглядаєте? Зібралася попередня скарга. А вона ще буде? Але на цій скаргу ми маємо додаткові пояснення нотаріуса. Якщо що такое нотаріальна тайна? От я не розумію. Що ви зараз говорите? Тайна. В чому тайна? Ну що значить? Ну, підстави і обставини зчинення нотаріальної дії. Це є таємниця нотаріальної дії. Повторюсь, підстави і обставини посвідчення і вчинення нотаріальної дії є таємницею нотаріальної дії. Так ми ж запитували про форму. Ні, ну запитував ваше питання. Ми ж про форму. Ну подождіть. Ми зараз вже записали, що такого тайна. Тайна нотаріальної дії підстави і обставини вчинення нотаріальної дії. Документи які, особи які, час вчинення нотаріальної дії, які порушення були вчинені нотаріусом, наслідки вжиття.
вжиття заходів за порушення, це все включає в себе таємницю нотаріальної дії. І в даному випадку розуміється, що є не одна сторона. Ви, як заявник, у вас є свої права, але є інша сторона, особа по заповіту і третя особа нотаріус, які можуть в наступному звернутися до суду і скаржити дії працівників Міністерства юстиції, управління юстиції у зв'язку з тим, що ми порушуємо таємницю нотаріальної дії, розглядаючи в даному колективі ці звання. А можете закрити, будь ласка, двері? Тобто, я ще раз наголошую, ви затвердили, що определення, яка форма застосована, правильно чи неправильно, це теж стаття 8. Тоже статья 8. Да. Вы подтверждаете. То есть вы сначала сказали про порядок дій там и так далее. Я вам рассказываю, что відповідно до 18.33 закону України про нотаріат, Міністерство юстиції має такі повноваження відносно нотаріусів. Я ще раз запитую, форма, визначення форми. Форма затверджена правилам. Також всі обставини, обставини посвідчення вчинення нотаріальної дії є. Таємниця нотаріальної дії. Знаєш, форма – це обставина, так? Однозначно. Угу. Тобто, яка форма? Нотаріусом використав конкретні нотаріальні дії. Тобто, я беру загальний паспорт громадянина України і закордонний паспорт, і визначити правильно, ну, які, і чим відрізняються, так же, як і форма того закону. Це не є нотаріальні дії, паспорта не є. І форма того, тобто, оце сказати, що форма застосована правильно чи неправильно, це є стаття 8. Я просто з'ясовую. Ні, до цього немає відношення. Смисла немає. За, форма... При чому тут паспорта? Ні, я вам сравнив, що... Ну це не є порівняння. У нас є тільки, наприклад, це як для прикладу порівняння, є тільки напрямок діяльності, як державна реєстрація, вона відкрита. Тому ту інформацію, наприклад, ну, можете розвивати. Так точно по формам паспортів може... можуть оцінювати. По нотаріальні дії ми не можемо. І я вам вже відповідаю. Форма, яка застосована в цьому випадку, для конкретному випадку, це попадає під статтю 8, щоб я знав. Все. Входящую поставили, когда оно зашло. Да. И сейчас же оно передается с Рыльского. Да, несмотря на не разглядывать. Виталий, одну хвилиночку, я зараз питаю, якщо можна, оці звернення, які вам написані, так, зареєстровані, незважаючи на наявність статті 8, кажуть, що вони ще не розглядалися, так? І будуть розглядатися, але... Не надано відповідь. Розглядалися, але відповідь не надавалися, тому що чекали засідання, ну, зустрічі, заявки. Є в мене питання. Вони розглядалися одноосібно, скажімо так, у Міністерстві юстиції, чи за участю сторін? За участю сторін зараз розглядається. Добре. Ви прийшли, ми розглядаємо. Тоді в мене питання. Минулий раз було призначено засідання, коли Віталій каже, його неналежним чином було повідомлено. До засідання, яке за інформацією Міністерства юстиції було призначено на 15 годину, до засідання зателефонував до Віталія Спітерів, я не буду називати прізвище, він як захоче сам назвати, це мені сказав Віталій. І сказав, що, ну, я скажу своїми словами, Віталій, ви мені дозволяєте, да, цю розмову передати? Да. Я думаю, це не стосується такої стаємниці, це просто розмова телефонна. Да. Що вам не потрібно з'являтися? Правильно я кажу, да, на це засідання, можете, тому що да, у вас ж вже суди все вирішили, і нотаріус фактично все правильно зробив, чого вам йти, так? Дивіться, ми це питання вже обговорювали, і здається, ми вийшли з цього питання. У нас рішення, що ми, ну почекайте, я з Віталієм і вам в п'ятницю десь в 4 розмовляв з цього приводу, і ми домовилися з вами розглянути зараз на понеділок 13 листопада. У мене питання інше. Чому спеціаліст телефонує заявнику і ще до того, коли відбувається розгляд, який ви сказали, що за участь Віталія на той момент він не відбувався, почекайте, і відразу повідомляє йому позицію. Як можна розуміти... Цей факт був, він десь записаний, посвідчений, голос обділився, так, цього спеціаліста, хто це був?
Ви, ну, ви кажете, обвинувачуєте, я так? Я не обвинувачую, я жодного обвинувачу, не назвала, я задала ні, питання. Ні, то ми з цього приводу з вами розмовляли, почекайте. Позиція цього... обрана, все до того, коли буде розгляд, навіть якщо вийдуть усі, як ви кажете, позиція там, ще не, не... почекайте, яка позиція? Ми з вами, ми провели розгляд, так? Ми зараз розглядаємо цю скаргу. Я... Ми офіційну позицію... Дозвольте ще раз, я питання нічого... задам, я задала зараз питання. А як нам розуміти, коли заявнику телефонують ще до моменту звернення його заяви, і спеціалісти установи, яка має розглядати його заяву, кажуть наперед, що вам з'являтися не потрібно, тому що ваше питання, скажімо так, уже вирішено, не можна пояснити, що ви захочете. Як ви можете це розуміти? Ну, давайте я поясню, це моя була телефонна розмова. Коли запросила вас, ви виявили бажання бути присутніми, я по телефонному режимі, якому ви залишили на своїй заяві, зателефонувала уточнити, тому що нотаріус вже приїхала з Фастова, представник управління юстиції вже також був на місці, ви були відсутні. Уточнити, чи ви будете, якщо може ви тут, ну, щоб не чекати 15-ї години, да? Ви сказали, що електронна адреса взагалі невірно указана, ну, це все знаєте. Да, з приводу того, що упереджене, да, ставлення, як ви говорите, неупереджене ставлення, а враховуючи вимоги діючого законодавства, і ви це вимоги діючого законодавства, я знаю, що рішення суду є обов'язковим на території України для всіх органів, установ, фізичних, юридичних осіб, враховуючи те, що скарга попередньо вже розглядалася мною як виконавці, якому було доручено розгляд цього звернення, було вивчено, що справа вже розглядалася в судовому порядку, пройшла першу інстанцію, апеляцію, касацію, враховуючи, що в діях нотаріуса уже працівниками юстиції були встановлені порушення, застосовані заходи реагування. Повторно нотаріус не може бути притягнутий за те саме порушення до відповідальності, виходити за межі на сьогодні, що в 2012 році, що на сьогоднішній день ми не можемо. Є рішення суду, яке є обов'язкове до виконання. Буде рішення суду, яке буде визнане недійсним або нікчемним заповіт, і буде встановлено, що саме дії нотаріуса стали причиною цьому, Міністерство юстиції буде, враховуючи статтю 12 закону України про нотаріат, мати підстави для анулювання. Головне територіальне управління буде мати підстави для направлення подання, а Мін'юст буде мати підстави на для винесення на розгляд комісії. Но для цього має бути визнаний заповіт недійсним в судовому порядку і звини нотаріуса. Це обов'язково має бути умова. Скажіть, будь ласка, час. Ви сказали, що треба звертатися до суду. Так скажіть, Верховний суд, коли каже, що по нищенності не треба звертатись до суду, а ви кажете, що треба звертатись, то що робить громадянин? Рішення судів – це не законодавчі акти, ми не керуємося. Здрасте, як це виконання не абсолютно? Тараторити тільки те, що, що вам вигідно. Постанова, чого ви говорите, барин? Вам задали, що кажуть, навіщо не ні ця комісія, навіщо ми тут збираємося, що ви вже винесли рішення. І ви зараз підтвердили, що ви дійсно, це ваша позиція, оскільки там суд, виніс таке рішення, все, ну, те, що ми всі чуємо, то нічого не можна зробити. З 2008 року Міністерство юстиції. Ви прийшли за допомогою, від вас її не буде. Вам треба відвідці, і того ви йдемо в Мін'юст. Хай ви поставлять адекватну особу, яка навіть начальника не бачив, перекрикує. Тобто треба відвідати, треба йти в Мін'юст, щоб поставили нормальну людину, нормальну особу, яка може вивчити цю справу, яка може по нововиявленим обставинам підійти, яка може надати прокуратурі обґрунтування, відповідь по цьому. Прокуратура з факсом відправляла Мін'юст, щоб пояснили, чи правильна форма надана. Прокуратурі навіть відповіді немає. Да, що ви робите? Прокуратура, слідувателі присилають к вам. Відкрите кримінальне провадження. Ми на вас будемо зараз відкривати. Ви посилаєте? НАБУ відкриті кримінальне провадження на забудовників. Да, на вас зараз відкрив. Що ви робите? Ви породжуєте зараз оце беззаконня все. Що ви робите? Ви прийшла людина майданівець за допомогою, інвалід. Ошуканий, з 13-го року ведеться, з бандитської країни ведеться ця вся справа. І ви далі тараторите, як мантри, те, що вигідно вам і вашому нотаріусу. Що це за така роль? Навіщо ми тоді зібралися? Ви могли сказати, не треба збиратися, ми вже все вирішили. Я не до вас, а до вашого керівника звертаюсь. До вас я не звертаюсь. Ваша позиція зрозуміла. Поговорили з нотаріусом, перепилицею, умниця, молодець, медаль буде, орден.
Скажіть, будь ласка, ви компетентні, ви можете цю справу вирішити на користь особи майданівця? Чи ви будете покривати... Ви посилаєтесь на рішення судді, а вам відомо, що цей нотаріус працювала суддєю в вас? Пряме відношення продажність суддів. Ну так, а що я до тих продажних? А ви покриваєте її. Вона робить от ці свої чорні справи, і це відомі чорні нотаріуси. Людей, от бачите, скільки приходить з такими, по таким схемам. А ви це все покриваєте, посилаєтесь на рішення судді, занесла дійні у суд. Ну, як зараз цих... Колишня суддя, яка зараз нотаріусом, занесла гроші в суд і отримала рішення суду. А скажіть, пожалуйста, у вас, ви говорите, нет повноважень. Я тільки що вам зачитував стаття 10 про нотаріат і стаття 12. Та все там є. Ви подивіться, скільки рішень. Все є, коли вам вигідно. Правильно, комісія. Чому ні одна комісія не назначена була? Ви в суд все направляєте, в суд опять, суд в суд. Тобто ви ізначально, тобто ви прийшли сюди для того, щоб втихаря пояснити, що у нього варіантів немає. Звичайно, ви пішли. Там є пояснення, рішення Верховного суду. Нас в прошлый раз... Не, ну вы имеете в виду, что ты не нотариуса снимаешь. Попал на камеру, подождите. Нет, вы сейчас говорите о том, что вы хотели ему по статье 8 объяснить, что... Потому что мы нотариусами кучу пытались, куча пытались. Добрый наступный раз, она ваш была... А скажите, пожалуйста, чем предбачена? Она была, но она ни слова не сказала. Ну, чтобы при заемнику она тоже могла пояснить и надо пояснить. Доручение министерства юстиции. Дивіться, у нас зараз відбувається... Коли може бути його зустріч з нотаріусом? Ми запрошуємо особу. А комісія щодо... Чекайте, можна я питання? Хто кваліфікував це звернення як скарга? Ну це ми зараз кажемо, є звернення. Ні, звернення громадян, воно має три. Я знаю. Хто кваліфікував це скарга? Може це заява? Я ж не буду з вами спорити. Так ви все время наголошуєте, що це скарга. Я спрашую. Заявник. Значить, заяву. По закону про звернення громадян, це називається звернення. Звернення – це… Тут оскаржується дії нотаріуса. Ще раз, не оскаржується, а висвітлюється. Це по-перше. Звернення, воно може бути як пропозиція, як заява. Заява яка? Заява… У нас заявник сам не писав. Я ж говорю, хто скарга. Скарга. Скарга, заявник. Ми зараз розглядаємо скаргу, так? Ні, подождіть, так це чи заява? Це постаття, що це регулює це? Вона не кваліфікованість. Це нас там регулює. Зараз ми зібрали. Ні, ну скрізь є свої мотивики, розумієш? Ну скрізь є таку постаття. Так, кстати, я знав, Мінкульт, да, один раз. Як заявник визначив, але по суті, де є скарги, тому що тут оскаржується дії нотаріуса. Відповідно до пункту 14 порядку проведення перевірок нотаріусів, ми можемо проводити перевірки шляхом витребування пояснень у нотаріуса, витребуванням копій матеріалів, що стосуються справи. Значить, доповідаю, що заява, вона може подаватися з трьох приводів. Це реалізація конституційних прав громадян, повідомлення про порушення чинного законодавства та недоліки роботи державного органу посадових осіб. Цього повноваження Міністерства юстиції не збільшується. Ні, я вам кажу. Я розумію, але повноваження нашої спеціальної... Тут питання в тому, що ми не можемо вийти за межі того, що ми можемо. Я ще раз вас запитую, ми зараз що розглядаємо, скаргу чи звернення? Це ви скажіть, ви прийшли з чим? Ні, ви ж розглядаєте, зібралися. Ну я ж вам сказала, що вас не задовільняє. Я бачив звернення, ви що розглядаєте? Нічого. Ви так, ви яким чином впливає ваше питання? Дуже. Ну, ви бачите, хотіли... Від цього наше повноваження Міністерства юстиції управління не збільшується. Ні, це впливає тому, що ви зараз порушуєте закон про звернення громадян. Ви зараз порушуєте конституційні права цього громадянина. Чим? Тому що звернення розглядається. Вирішується питання, приймається рішення так. І слідкується звернення. То ви звернення розглядали, і заявник отримав запрошення. Ми зараз на чому присутні? І продовження. Ми зараз на чому присутні? Що розглядаємо зараз? Звернення. Звернення вашого представника. Яке, від якого числа? Давайте, доставайте звернення. Що ми розглядаємо?
А, тобто ви не знаєте, куди ви прийшли? Ми знаємо, що ви подавали. Запрошення ви отримали? Озвучте, що це та жінка за це. Ви запрошення отримали? Що на перекручуєте? Поміняйте координацію. Я требую поменять, поменяйте. Она неадекватна. Мы с вами просто неадекватно, она все перекручена. Это надо уходить на зарплату. Вы начальник. Примите на себя, пожалуйста, ее обязанность. Она просто сидит и размышляет меня. А може це повідомлене про порушення чинного законодавства нотаріусом? Чого ви кваліфікували? Будьте добрі, руководитель, прийміть на себе повідомлення. У нас балаган устраиваємо. Так ви балаган устраиваєте? Я устраиваю балаган. Ну, звісно. Я вас всього всіх внимательно слухаю. Лице вашого вот этого... Я вас людина вам не приїде. Доктор, ми зараз встановили, що ви навіть не знаєте, що ви розглядаєте. Кириченко Кристиана Сергеевна, главный специалист. Что вы тут делаете? А где Свен у меня само? А вы где? Дистант у него. Я, вон, я, есть, я не дистант, давайте его читать. С вами мы его не будем читать. Как это вы не будете со мной читать? Почитайте, Светлана. Давайте. Примите, пожалуйста, на себя руководящий. Кириченко. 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 Скажіть, скільки коштує погребання нотаріуса головним спеціалістом Мін'юсту? Скажіть, пожалуйста, комиссия по комиссии. Почему вы все время про комиссию молчите? Вы не рассмотрели даже деятельность своего коллеги на комиссии, которая предназначается Минюстом, вами непосредственно. Его наказали, это правильно. Я импортировал... Вы можете сочетать, если вы не слава? Я еще... А я не знаю, что нужно. Это не запоречивает? Сочетать? Я сейчас что заперечую? Нет, вы же не можете, вы же говорите, вы не можете. Вы не можете, это специалист не может. Что вы ограничены в правах, его зачитать. Я прошу заявника, он может зачитать? Я читал. Вам не сложно прочитать мое заявление? Нет, я не А як же ви розглядуєте такі звернення, як він уповномочений даже прочитати? Так вони ж ігнорують осіб, які нотаріально таємниці. Це моє заявлення, озвучте. Будь ласка, читайте. Ви хочете читати? Ви хочете не читати? Це матеріали нашої справи, ми і вам не можемо їх надати. Точно? Можемо надати, але не в полі цим позиціям. Статті 18 при присутності заявник може знайомитися з матеріалами справи. Може там не особи, які не мають відношення до нотаріальних дій. Статті 18 закону. Не треба читати, я це все знаю. Ви вже поняли, що закон про звернення громадян ніхто не порушує. Але ви хочете чути, що... Це ви так поняли. Тут стоїть куча людей. Ви чекайте, шановна, ну розмовляємо. Ми вже хоч з'ясували, що ми розмовляємо. Вона влазить постійно. Ви зрозуміли її позицію. Ви зрозуміли її позицію. Я вас слухаю дуже уважно. Я розумію. До вас звертається громадськість, вона влазить. Я розумію це все. На чого ви кричите? Усі кричать. Ви розумієте, що чим більше ви будете кричати, тим більше буде часу. Ми спокійно сидимо. Ми готові. А ви кричите і кричите. То знаєте, тут уже не кричать, нам тут благають, нам тут я не знаю, що сьогодні. Це ваша бездіяльність, ваша бездіяльність. Це і народної влади. Хто ви розказували, що та злочинна влада, а це народна влада. І ми бачимо позицію ведучого спеціаліста Мін'юста. І за комісію. Вы уходите от вопроса, от комиссии, почему не было создано? Там один рынок, с одной стороны. Значит, у меня суд обращается. Заявление, которое к вам поступило, да? Вы его еще не получили. Нет, я первый раз. Замечательно. Давайте мы перенесем наше собрание. Нотариуса выключим. Да, вызовем нотариуса. Сколько там мне осталось на первом осуществлении? Нет, не мимо. На 15. Мимо рынка. По надрынкам. 13 плюс 15. Это переименовали что-то какое-то.
У нас новое заявление, поэтому я думаю, можно продлить. Перезвонить пізніше, камера запишет. И другое питание. Для того, чтобы не застосовывалась статья 8, что должен заявник дать гражданину? Є ще просто нотаріус та друга сторона по справі, треба згода їхня. Так, щоб можливо була розголошена нотаріальна таємниця. Якщо є їхня згода, питань нема при всіх. Я получив ми не просимо особистих даних, особистих даних. Не просимо таємниця злочину. А законний представник обов'язково має бути адвокатом? Ні, це не кримінальна справа. Ні. Навіть в кримінальній. А що засвідчує законність представництва? Коли особа особисто не може взяти участь у розгляді справи. Нічого подобного. Ви почитайте Конституцію. А якщо адвокат як представник, він не може разом бути на розгляді. Адвокат не може рядом зі своїм клієнтом бути. Та може. У особи може бути необмежена кількість представників. Офіційний представник. Скільки може особа мати представників? Скільки хоче. Скільки хочеш. Да. Можете на слідуючому засіданні. За усним клопотанням. На слідуючому засіданні, якщо заявник каже, що ця людина називає прізвище, є моїми представниками. Так, тільки, будь ласка, я дуже сильно попрошу всі мати посвідчення особи. Щоб ми запитали, при розгляді звернули. Не проблема, хоч і зараз. Тобто все, з'ясували, так? З'ясували. Тобто представників має. Скільки видно, і по... Якщо ж тут всі помістяться, може, ви розумієте. Ми в цьому питанні домовили. Від представників тільки посвідчення. А посвідчення? Все. Оце договір про надання. Нотаріально нагадує те, що за годину ми домовлені, що... Ніяких нотаріальних довірень. Так можем, чи достатньо... Чи достатньо... Статтю 8. Конкретно, щоб люди зрозуміли. Щоб я не вводив вам людей. Так треба нотаріальне довідання, чи достатньо? Не потрібно. А я ж давно прошу. Дивіться, як консультую. Максим, я зараз вас проконсультую. Це скільки часу буде, скільки ми будемо чекати, щоб прочитати вам цю таблицю? А ще є 42 стаття. Почекайте, не кричіть, давайте ми з представниками іншими поговоримо, потім ви задаєте свої питання. Добре, щоб не було балагану тільки у нас. У вас транслово кричати балакати. Ви ще не чули нас. І в нас не балакати. То, що у вас не виходить, ми і так це дивіться. Хорошо. І не тільки є, у вас взагалі нічого не виходить. Скажіть, от ви обіжаєтесь. Чого я обіжаюсь? Я кожному чоловіку кажу, дайте розповідати. Ви обіжаєтесь на наші реакції. Ви тільки що сказали, що чоловіку достатньо сказати, що це мій представник, і представнику достатньо показати свой паспорт. Я хочу, чтобы статью сейчас... Теперь вы говорите, да нет, может быть и не так. Поэтому надо найти. Так, подождите. Вы же балаган устраиваете. Сказали, засомневались. Сказали, засомневались. Поэтому такая реакция. Вы что, некомпетентны? Наконец-то я тогда-то озвучил. Это статья 8, а не разглашение. Про компетентність. Не подписився, мені не роботи. Нафіга ти старшу відправляти, як я наказав? Або громадський арешт зараз повиводимо. У нас є кваліфікація, як повисить. Буде законний безпредел. Як до нотаріуса Гаврилова? Гаврилова Ольга Васильовна. Київський центральний округ, Ярославово. Ми не закінчили. А що вона затвердила? Ну, дід не підписував заключення експертизи, зроблено потім перерисовки. Вона затвердила заключення експертизи? Так.
Ні, вона завікала довільність без присутності Коломійцев Олег Михайлович. По даній адресі, так? Тобто підробка документа. От це, якщо я один прийшов, я би сказали. Тобі б ці спеціалісти б навішали лапши і пішов би ти додому. Боїсь, я показую. Ключі б зразу на стол положив. Коломійцев Олег Михайлович. Второй половины. Коломійцев? Так, Коломійцев. Але вони думають, як вони в Мін'юсті працюють, то це їх не коснеться. От ті нотаріуси. Так. Що інтересно. Каже, думає, що йому не доставляють. Так чому вони підготовилися? Нотаріус занесла, кому треба, і все тут лобіруються ті інтереси, які надо. Бачення чимось обґрунтовані? Обґрунтовані. Вашим отношенням, вашою упередженістю. Та звернемось, ви навіть не сумніваєтесь. Скажите, почему не назначена комиссия Минюстом по деям данного нотариуса? Не только данного, а и многих, это люди, которые к вам звертали. Потому что они их крышуют, ваша, это система. Ваша відповідь, обращайтесь в суд. Крышевание, проплата, заходите. Решение Верховного суда вы толмачите по-своему. Хотя есть пояснение, то брать решение Верховного суда как букву закона. Мы хотим, чтобы... Представництво, відповідно до Цивільного кодексу, здійснює це законодавство. А не каже, а потім повертає свої слова. Щоб матеріал їх читати, я вже хочу... Адміністративного кодексу почитайте. Адміністративного кодексу почитайте. Ми що, в суді зараз цивільну справу розглядуємо? По адміністративному кодексу за усною домовленістю, все. Цивільно. По кримінальному ще подивіться. Нотаріус наказом. Слухай, на що ніхто не бачив, чим вони тут займаються. Ну. Ну підійди до них і так. Запомни, я же тебе говорил. От зараз ви бачите, яка освіта цих представників посадовців, щоб не було телефону, вони б дві статті до кучі не звели. Це я людям кажу. Бо люди дивляться, як ви гугліте статті, бо ви нульові, ребята. Ви нульові. Я вам зацитувала. Да, ви хочете... про вас уже все знаємо, ви не говорите. То, що ви спеціаліст главний, ми вже хочемо з'ясувати. На чому держиться ваше все управління? От ви одна явного спеціалістів, який приносить доходи всім остальним. Представник за довіреністю, закони представник – це дітей, малолітні, неповнолітні, обмежена дієздатні, а представник – інший можливість. Я задав питання по статті, щоб статтю можна. За довіреністю. Якщо це адвокат, на підставі договору про ваша, ваш начальник сказав, що достатньо наголосити і мати посвідчення. Тому я зараз запитую, а що законом про це каже? Те, що сказала головний спеціаліст. Гара, ладно. Яка стаття? А ви що тоді кажете? 230. У вас світлося адвокат. Подождіть, не надо. Ви уважно слухали, я не я на наступному засіданні буду, і ви мене не виженете. Це не закритий який медусобочик. Я буду стояти і знімати, і все це покажу людям. Навіщо це ви кажете? Вас хтось виганяв? Ні, до ваша спеціаліст. Так, а ви ж, головний спеціаліст сказала, що не в цьому колі людей. Почекайте, якщо ви хочете просто поговорити, навіщо це ви кажете? Вас хтось почав засідання. Я вам нормально задаю питання, ви не відповідаєте. Я відповідаю. Ваш головний спеціаліст сказала, що вона буде спілкуватися з скаржником не в цьому колі людей. То я вам хочу сказати, що у вас не вийде зробити місцевобойчик. Світаєш? На 17 число у нас. Спитайте всіх представників, буде нормально на 17 на п'ятницю? Ох ти. Давай. Так, отлично. Додатково. Додатково.
Только додатково меня, пока я не позвонил, меня не сменили. Подождите, мы в пятницу прошлую с вами говорили. Да, мы вам официально надеслали. Вы звонили в прошлую пятницу. Я позвонил. Да, мы вам сказали, подтвердили, что да, мы вас ждем на 11. Зачем вы сейчас говорите, что вас никто не повідомляв? Ну, офіційне повідомлення будет. Офіційно ми надіслали, все. Я вам можу показати. Забезпечте явку нотаріуса. Давайте. Забезпечте, обов'язково, я ж кажу. Спасибо. Все было обов'язково на карте. Заодно в той час я арештую. Будьте добры. Громадський арешт доставимо в прокуратуру. Чем визначено, що повинно бути нотаріус? 11. На 11. Добре. Дякую.